Більше не до полуниць. Порошенко витратив $1 мільйон на адвокатів. Новий закон про олігархів. Чи додає Ігор Коломойський собі в каву заспокійливе? Разумков і далі робить нерозумні речі. Добрий вечір. В ефірі «Чисто Ньюз». Маленька передача про багатих людей, які за документами хочуть здаватися бідними. Наступний політичний тиждень в Україні буде цікавим. У Раді розглянуть другу редакцію закону про олігархів. Так, закон не від олігархів, а про олігархів. Здесь присутствует обман. А це означає, що депутатам доведеться серйозно попрацювати комусь на благо України, а комусь на благо господаря. Ребят, нам нужны деньги. І хоча самі олігархи поки що вдають, ніби на закон вони не звертають уваги, ми ж знаємо, як вони відстежують кожне слово про нього. Там тільки хтось крикнуло вже як мінімум пульс 180. Тож не дивно, що на матчі «Динамо-Бенфіка» поруч із головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією був помічений Ігор Коломойський. Вони обмінялися жартами щодо закону та Верховної Ради. Так часто буває, коли переживаєш через якусь тему, намагаєшся її згладити жартом. А тут, мабуть, переживали обидва. Як думаєш, наші побідят? Ігор Валерійович, а ви зараз про футбол чи про закон о деолігархізації? Да, його в роду. Втягнули на... А ось ЗМІ стверджують, що вони спілкувалися з приводу відставки Разумкова. Так що там з цим під***сом? Та вообще... Так шліть його на... Ну, слушайте, это мы уже сами решили, без вас. А как вы сказали? На... Хочеться відзначити, що це не перший випадок, коли олігархи «Слуга народу» на стадіоні обмінюються жартами. Скажіть, будь ласка, як за ці часи ви стали олігархом? Звичайно, з ким і де зустрінуться випадково. Інші олігархи поки що не ясно, ясно тільки, що це точно буде. Ой, Разумков, а я тут случайно мимо вашого дому проходив, і у мене случайно єсть правки к закону. Ой, Ренате Леонідовичу, а мені якраз випадково правки до закону і потрібні. І ось така валіза. Готується до ухвалення закону і Петро Порошенко. Так, п'ятий президент, ну, той, що сьомий у списку Forbes. Дякуючи Богові Росії. Тільки у вересні він витратив на адвокатів $1 мільйон. Як же дорого обходиться Петрові Олексійовичу його чесність? Жеко, а де справедливість? Виходить, що люди, які захищають усю країну, отримують від Порошенка ось це, а люди, які захищають одного Порошенка від усієї країни, отримують ось це? Ну, хоч когось, окрім себе, Порошенко зробив багатшим у нашій країні. Гроші йдуть в кишені. Тепер, власне, про законопроект. Що в ньому змінилось? У другій редакції додали визначення представника олігарха. Особи, що проводить зустрічі із публічними службовцями від імені або в інтересах олігарха. Іншими словами, додалося визначення людини, яка бере та дає хабарі від імені чи на користь олігарха. В інших країнах таких людей називають підсудний, а в нас – представник олігарха. Цікаво, а як за законом буде проходити Медведчук? Він піде як олігарх і як представник олігарха. З іншого боку, в цьому законі можна знайти лазівку. Мова ж тільки про людей. Ні про тварин, ні про птахів у документі, ані слова. Друга, не менш важлива зміна закону в тому, що РНБО буде вирішувати, олігарх ви чи ні. А також запрошувати на засідання кандидата на звання олігарха та вислуховувати його контраргумент. Ugh.
Ну, сподіваюся, адвокати допоможуть. Спікер Верховної Ради Дмитро Разумков теж не залишився осторонь від закону про олігархів. Щоправда, замість того, щоб виконувати свої прямі обов'язки та винести документ на голосування, він своїми руками вставляє деолігархізації палки в колеса. Незважаючи на прохання Арахамії, Разумков відправив текст законопроекту на розгляд Венеціанської комісії ще до фінальних правок. Висловлюючись олігархічною мовою, цілком можливо, що Дмитро Разумков не є кінцевим бенефіціаром деяких своїх вчинків. Спікер ВР поводиться дивно, і це не перший такий випадок. Дещо раніше він заявив, що не буде вакцинуватись. І потім удруге захворів на ковід. А може це наслідки від першого коронавірусу його? Ну, тут і я з тобою згоден. Людина остаточно втратила нюх. Але ж гроші не пахнуть. Наверно, зараз навіть більше безнал, ніж налічка. І зараз у нас на зв'язку якимось чином Дмитро Разумков. Очевидно, що він, як і зі своєю політичною грою, не туди потрапив. Алло, Дмитре, здрастуйте. Не відволікаємо? Якщо чесно, то відволікаєте. Я на самоізоляції, але працюю. Дуже багато роботи. Тому попрошу швидше, не більше 40 хвилин ефіру. Я ж зараз у прямому ефірі. Так, Дмитро Олександровичу, багато хто пише, що ви працюєте на Ахметова. Інші ж кажуть, що на Пінчука або Коломойського. Неправда. Я така людина, що працюю на всіх. У сенсі українців. Ви відправили текст законопроекту про олігархів на розгляд до Венеціанської комісії, так? Так. А ще я його відправив у Рибнагляд, Міністерство ЖКГ і на Хмельницький ринок. Але навіщо? А нехай і вони перевірять. Так, це час, так, це гроші, але це їхній час і мої гроші. Зрозуміло. Ну що ж, до побачення, Дмитре. До побачення. Сподіваємося, що незважаючи на тих, хто перешкоджає, закон про олігархів скоро ухвалять. І у Ради з'явиться час на закони для людей. І з вами був Чисто Ньюс. До нових зустрічей і бережіть себе від олігархів.